зустрінеться з ним як зі своїм Спасителем, а хто зустрінеться з ним як зі своїм суддею. Як ти, друже, зустрінешся з ним? Сьогодні ніхто не знає часу, коли ця зустріч відбудеться. Но Господь каже, що людині однажды належить померти, а також предстати перед ним, перед праведним суддею. І кожна буде відповідати за всі свої чинки і гріхи. Ілі Христос візьме наші провини на себе, ілі нам придеться відповідати за них. Я кожного із вас закликаю, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас, моліться за нашу країну, моліться, щоб це кровопролиття, воно поскоріше закінчилось, щоб мир і спокій прийшов на нашу землю. Моліться за наших хлопців і дівчат, хто сьогодні бороне нашу країну від цього окупанта, який прийшов на нашу землю. Моліться за Збройні Сили України. Моліться за тих, хто сьогодні захищає нашу країну. І Бог почує, дасть відповідь. Вірю, що Господь нас чує і дає відповідь свій час. Батько Небесне, благослови місто Львів, благослови всіх людей, хто мешкає у Львові. Благослови, помилуй, спаси. Благослови нашу країну, зупини це кровопролиття, пусть мир і спокій прийде на нашу землю. Дякую тобі, що ти нас чуєш і даш відповідь свій час. В ім'я Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь. Бажаю всім міцного здоров'я, пусть Бог вас береже там, де ви є. Береже вас Господь, пусть Господь рясно благословить ваші сім'ї, ваші домівки. Пусть мир і спокій буде в наших домах. Дякую за увагу, міцного здоров'я.